Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в відео зроблю ось такого джерка на 145 мм, не так написав. І суть в тому, то не є ніяка копія, просто так намалював від руки такий шаблончик. Таку форму зробив, внизу буде така більш заокруглена форма, при тому, що думаю, що планую так, щоб було, коли при глайді, при ударі буде голова підніматися трошки вверх, і тут спереді трошки більше грузу буде, і опадати буде чуть-чуть головою вниз. Такі плавні ривки, думаю, зробити. І тут, там, де буде око, під низом буде шумова камера. Цього джерка буду робити з липи, товщина дощечки 18 мм. Зараз виріжу шаблончик, приклею його на дощечку, виріжу його на стрічковій пилі і на шліфмашинці відшліфую акуратно по контуру. Ось я помалював вже воблер. Лишилося приклеїти ось такі заглушки з латунної бляшки, бляшка 0,2 мм. І всередину дати кульку 6 мм і зверху приклеїти вже на то очі. Я вже замішав епоксидну смолу і зараз то все приклею. І потім полакую і поїду на рибалку. А то це ж таки є щука. Я думав, що зійшла. Щука. Я вже з нервів тарабанив, думаю, зараз поламаю той спінінг. Подивись. А в нас сидить. Що тобі є? Все, почався досить сильний дощ, воблерчик я розловив і
тікаю додому. На сьогодні хватить. І так, кілька слів розкажу на кінець про цей джерк. Розловити мені його все ж таки вдалося, тільки з великим трудом. Було багато покльовок, тільки, на жаль, всі покльовки мимо. Ну, крім цієї останньої, але так само я думав, що вже теж не засіклась, але якимось чудом засіклась, я її витягнув. Воблер получився дуже сильно втонучий. Так як по шаблоні я дав трошки більше грузу, але я думаю, якщо зробити іменно так, як по шаблону, то буде дуже добре. І тоне воблер трошки з нахилом головою вниз, дуже швидко. Робить такі короткі глайди. І так як я хотів, при глайді носиком догори і потім тоне носиком вниз. Ще цікавий воблер тим, що от, наприклад, як проходити, то так, якщо робити повільні глайди, то по суті можна опускатися на саме дно. І якщо вже, наприклад, біля берегу немає глибини, то якщо просто почати крутити тим, то воблер починає спливати догори. Так, тоне, починаю крутити, от воблер і вже на горі. Що досить цікаво, як він спливає, то робить так само такі повороти, так як блешня, що можуть бути під час цього, можуть бути атаки щуки. Оце була щука велика. Дивіться, що робиться. Вона не попадає просто. Вона просто не попадає. Воблер 145 см. Там хвіст був такий, як той воблер. Як тут можна промазати мені, скажіть? Як тут можна промазати 2 рази? Дивіться. Дивіться, що робиться. Боже, в мене мурашки були. Вона пливе за ним. Ви бачите це? Ану ще раз. Мусить. Ні. Дивіться, що робиться. Ні.
Іди сюди. Іди сюди. Ага. Ось така штучка, любі друзі. Друга.